Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Ford Transit Custom в лонг-версії 4-го місяця 17-го року, перший облік 5-го місяця 17-го. Зараз автомобіль має пробіг 203 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 170 кінських сил, коробка передач шестиступінчаста, автоматична і передній привід. І по комплектації у нас один ключовий баста двигун 170 кінських сил, 125 кВт. Бік Сінон, активні фари. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світла. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Bluetooth USB, кондиціонер, обігрів лобового скла, підігрів сидінь, режим їзди, автоматична коробка передач, також і допомога під час паркування, паратронік спереді та ззаді, оздоблення салону, текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. А ще є оригінальні релінги на даху. Автомобіль свіже пригнаний в Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитний, зроблений сертифікат, можливо, розрахунок криптовалюту, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 15900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі! На тест-драйві.